Загиблих і багато поранених. Напруження на фронті. За минулу добу в штабі АТО нарахували майже 500 обстрілів. Звідти наш Андрій Почтів. Андрій, то якою була ця доба на сході для наших оборонців? Вітаю, Віто. Ми щойно повернулися з Мар'їнки, однієї з найгарячіших місцин у зоні АТО. Вогонь там практично ніколи не вщухає. Учора знову був бій, терористи поціляли наші позиції. Утім, за кілька годин вони попросили перемир'я. Наші армійці припускають для того, щоб забрати загиблих. Вже в четвертій певно почався. І вже в шостій вони вроді перемир'я запросили. Вже щось там у них не пішло то, що вони хотіли. Коли вже отримали обратку. Чи на найбільше напасть Мар'їнки ворожі снайпери? Вони постійно дошкуляють українським воякам, а останнім часом ще й почали використовувати великі калібри. Раніше таке, СВДшко. Ну, раніше не пристрілювалися так, ну, по мішках. Ну, тепер постійно, тепер як чуєш, як у бліндаж лупить така пуля, то чути, що то б'є снайпер. І в Мар'їнці за останню добу маємо одного пораненого вояка. Загалом вона виявилася вкрай складною для українських солдатів. Про небувалі втрати в зоні АТО відзвітували речники антитерору. За їхню інформацію, загинуло 3 людини, ще 14 отримали поранення. Постраждали внаслідок обстрілів бойовиків та підривів на вибухівці. Артемове, 6 поранених, там все пов'язано з підривом вибухового пристрою. Мар'їнка, 1, після вибуху гранати із РПГ. Славне, 1, працював снайпер. І Чермалик, 1, поранений після вибуху мінометної міни. Крім того, у статистичних даних керівництва АТО враховані і вчорашні жертви трагедії на Луганщині. Нагадаю, учора там підірвалась на фугасі одна автівка, а іншу розстріляли бойовики. І на цьому у мене все. Студія. Андрій, дякую. З новинами фронту з нами наживо був Андрій Почтєв.